Главари группировок ЛДНР неожиданно и почти синхронно делают заявление. Привели свои вооруженные формирования в повышенную боевую готовность. Объясняют это обстрелами со стороны украинской армии. По отчетам ОБСЕ и военным сводкам, стрелять на Донбассе и правда стали немного активнее. Но президент Украины Владимир Зеленский уверен, причина в другом. І та сторона дійсно, якщо вона просто перестала стріляти, що вони дійсно повинні зробити, згідно нашим мінським домовленостям, згідно нашим домовленостям в Нормандії, згідно того, щоб вони не провокували, все б закінчилось. Але вони не знають, що з ними потім будуть. Я маю на увазі бойовиків. Вплив на них має єдиний вплив Російська Федерація. І вони повинні, і після цієї заяви пана Пасічника, я впевнений, що у нас буде термінова зустріч в мінському форматі, повинні на них вплинути. Попытки просто перестать стрелять неудачны. Разведение войск хотя бы на нескольких новых участках фронта согласовать не смогли. Но Украина по-прежнему пытается заставить работать мирные переговоры в Минске по урегулированию ситуации на Донбассе. В начале марта планировали создать консультационный совет, в котором боевики становились участниками переговоров. Украинцев возмутила такая идея, в итоге от нее быстро отказались. З таким самим статусом і правом голосу, як і представники української делегації. Змінювався статус Росії з учасника переговорів, як це передбачено Мінською ТКГ, на статус спостерігача, який паралельно надавався би ще представнику Німеччини і Франції. Ми ж розуміємо, що тут все гібридне в мінському процесі, і створення навіть такого начебто дорадчого майданчику однозначно вплинуло би на логіку ведення переговорів. Вместо консультативного совета Киев теперь предлагает расширить переговоры, подключив переселенцев с Донбасса. Кто войдет в эту группу, пока неизвестно, и тут два варианта. Они либо станут частью украинской делегации, что нелогично для переговоров, либо приглашенными лицами, как и боевики. Но это еще нужно согласовать в самом Минске. Маневр, который предлагает Резников и Ермак, это попытка выполнить пункт 12 Минских соглашений о согласовании украинского законодательства и процедуры выборов с ОРДЛО, с представителями ОРДЛО, перетрактовав смысл слова ОРДЛО. То есть вместо боевиков они хотят говорить с представителями оккупированных территорий, которые их покинули. Боевики, как таковые, никуда пока что деваться не собираются. Их приглашает ОБСЕ, и я думаю, что несмотря на наши реляции об их российских паспортах, я думаю, что ОБСЕ продолжит их приглашать. Еще одно предложение уже от России. Это регламент работы в рамках трехсторонней контактной группы. По сути, хотят создать четкий механизм выполнения решений и наказания за их невыполнение, рассказал замглавы ТКГ Алексей Резников во время онлайн-обсуждения мирного процесса в Фейсбуке. Говорит, если что-то и подпишут, то не во вред Украине. Сенс про щось домовлятися, фіксувати це на папері, має значення, коли є відповідна санкція за порушення того такого зобов'язання. Ми готові якимось спосіб це унормувати, проговорити навіть якийсь документ, який буде регламентувати нашу діяльність, але при умові, якщо це буде дієво. Якщо ні, тоді продовжуємо розмову, як вони були 6 років тривали. Зрозуміла логіка Російської Федерації. Вона хоче, щоб Україна брала на себе щоб якомога більше зобов'язань, і Росія, звичайно, цим гратиме. І вона наполягатиме, щоб відповідальною стороною другою для України були саме якісь представники ОРДЛО, а не Російська Федерація. Механізмів змусити Росію виконувати ані наявні мінські документи, ані нові протоколи чи рамкові угоди неможливо на сьогоднішній день. А що сама Росія? В Мінській їх позиція остається непреклонною, ніяких уступок. Но неожиданно Дмитрий Козак, який займається вопросом Донбаса в Кремлі, 13 мая полетів в Берлін. Достигли соглашения о взаимных дальнейших действиях по урегулированию, мирному регулированию конфликта на Украине, по решению множества непростых задач, которые требуют решения во взаимодействии с представителями Донбасса, представителями Украины. Россия, как всегда, пытается вовлечь в переговоры представителей боевиков. Но возник вопрос, неужели про Украину теперь говорят без присутствия самой Украины? В МИДе комментируют дипломатично, партнерам доверяют и все в порядке. Коли певні контакти відбуваються, обов'язково на тому чи іншому рівні в подальшому відбувається комунікація і сторони доводять про ті ключові сигнали, які були озвучені під час контактів з іншими партнерами.
що Німеччина намагається відігравати роль об'єктивного і неупередженого, так би мовити, посередника, брокера. Німеччина і особисто Меркель відігравали і, я думаю, будуть продовжувати відігравати провідну роль в тому, щоб примусити Путіна виконувати свої зобов'язання. На мій погляд, українській стороні треба більш тісніше працювати. І тому я думаю, що якраз візит Козака – це був такий, знаєте, спусковий гачок, який має показати українській дипломатії, що вже час виходити з дипломатичного карантину. Мінські договоренності планували виконати к концу 2015-го, а вже 2020-й, і тому к ним в українській делегації відносяться скептично. Но ніяких інших соглашений нет, да і к Мінську прив'язані санкції. Експерти вважають, що якщо прогресу після всіх попиток України не буде, то до кінця года Киев так или иначе покинет или приостановит переговоры в этом формате. Ведь, как уверяет украинская власть, у нее есть план Б и С, но в чем он заключается, не объясняет.